«Пробіг за фігурами» – це пізнавальний квест для власників ретроавтомобілів. Подія відбулася на вулицях Дніпра 18 квітня – у Міжнародний день пам'яток та історичних місць. Завітали на неї автолюбителі із інших міст. Ми зробили так, що деякі експонати виїхали з нашого музею, і ми дали об этом клич, ну, можна сказати, на всю Україну, приїхали навіть з Запорожжя, з Мелітополя, і наші звичайні колекціонери ретроавтомобілів. Тобто сьогодні ми зібрали около 20 автомобілів, зараз їм видане завдання, оскільки сьогодні день скульптуры, мы придумали такой маршрут для того, чтобы ретро-коллекционеры ознакомились с теми маленькими мини-скульптурами, которые установлены в нашем городе Кареном осенью этого года. Долучився до організації автопробігу і автор проєкту «Відчуй Дніпро» Карен Агаджанян. Саме його скульптури були контрольними пунктами у завданнях учасників акції. Починаючи проєкт свій і відкриття сезону з автопробігу міні-скульптурками «Відчуй Дніпро». Вони сьогодні об'їдуть всі наші міні-скульптурки, і це дуже прикольно, тому що люди з інших регіонів України і взагалі-то не знають про таке в нашому місті. Олександр разом з родиною приїхав на пробіг за фігурами з іншого міста. Розповідає, його автівка вже перетворилася на сімейний спадок. Автомобіль випуска 73-го року, автомобіль дедушкін, значить, покрасив тільки снаружи, все остальное родное. З 2013 року от він в такому состоянии. Михаил Прудников очень замечательный человек, у него всегда интересные вещи, как бы нам нравятся. Мы сами из Запорожья, не отсюда. Ну, приїжджаємо ради такого діла, що стоїть. Самі ж містяни мали змогу не тільки дізнатися місце знаходження нових архітектурних цікавинок міста, а й помилуватися рідкісними ретроавтомобілями. Олена Пічуріна, Олександр Наумов, новини 9 каналу.